Африканські слони, безперечно, є улюбленцями відвідувачів Віденського зоопарку Шенбрун. Кожен з них має своє власне ім'я, а портрети та життєписи цих гаргантюа тваринного світу для інформації відвідувачів розташовані прямо у вольєрі. Поволі один за одним гіганти суші заходять до свого зимового дому, немов би до манежу. Слони отримуються за хвостики тварин, котрі йдуть попереду, від чого складається враження, що вони зв'язані мотузочком. Після нехитрої циркової програми тварини беруться до трапези. Коренеплоди, соковите листя, салати, яблука і інші складові частини слонячого меню розкладені по всій вольєрі, а також заховані у соломі. Тварини повинні самі знайти їжу.